Вітаємо на каналі Файний Вареник. Сьогодні будемо готувати шашлик в маринаді з пюре томатів. Щоб замаринувати 1,5 кг м'якоті свинячої шиї, нам потрібно 400 г пюре свіжих томатів, 1 велика цибулина, 1 маленька головка часнику, 1 пучок петрушки або кінзи, сіль та перець за смаком. Свинину порізати порційними шматками. М'ясо залите томатним пюре. Якщо готового пюре із томатів немає, беремо цілі помідори, знімаємо шкірку, видаляємо плодоніжку та просуваємо через м'ясорубку або блендер. Зелень промити і нарізати великими шматками. І додати в кастрюлю до м'яса та томатів. Цибулю та часник почистити. Цибулю нарізати великими півкільцями та добре віджати руками, щоб цибуля пустила сік. Додати цибулю, часник розчавити ножем. Якщо зубці великі, можна ще розрізати навпіл. Додати часник, посолити, поперчити за смаком. Добре вимішати. Накрити кришкою або тарілкою. Маринувати 4-6 годин. Кожні 2 години гарно перемішувати. Якщо свинину замінити на курятину, час маринування зменшується на 2-4 години. Смакує як смаженим на мангалі, так і запеченим в духовці. Нехай вам буде смачно!